Енергія добра об'єднує. Якісні медичні послуги стають доступними цивільним навіть у тих населених пунктах країни, де війна відібрала усе, крім надії. Це мета, навколо якої об'єднали зусилля Національна мережа АЗК UPG та українсько-ізраїльська місія Frida Ukraine. Енергія добра, а з нею люди у білих халатах, часто поверх яких бронежилети, щотижня вирушають на прифронтові та деокуповані території, щоб допомога прийшла вчасно. Автопарк медиків на ходу. Повне його забезпечення пальним взяла на себе UPG. Це тисячі літрів щомісяця для реанімобілів, мікроавтобусів, Women's Care та іншого транспорту. Місії у населені пункти Сумщини, Харківщини, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя – це сотні реальних історій про порятунок. Це сльози радості людей, які бачать лікарів, розуміючи, вони не одні в цій біді. Відбуваються виїзди і на захід країни. Саме там на якісну медичну допомогу чекають тисячі дітей з особливими потребами. Більшість евакуйовані з гарячих точок країни. І ці історії завжди про світло дитячих усмішок, про теплі обійми, у яких так багато віри в дива. Мережа UPG закриває інші питання волонтерів в облаштуванні мобільних медичних бригад. Підсилює лікарів смачними обідами, зігріває кавою на АЗК, які є на маршрутах місій. Підтримка триватиме, доки у цьому буде потреба. Адже щоб добро перемогло у цій важкій та несправедливій битві, його потрібно примножувати. Усі мають значення – і великі, і маленькі вчинки. Кожен, хто купує гарячі напої на АЗК UPG, ділиться енергією добра. Частину коштів мережа спрямовує на те, щоб доступ до якісної медичної допомоги отримали ті, хто її гостро потребує. Добро переможе!